Метеорологи за Нєшка вночі наявляють дощ, який принесе освіження, так же на утро буде приємніше, з можливими локальними запорами і краткотривачим дощем. Но, як говоря, на утро зажем буде сухо, з слабим сіверним або сіверо-заходним вітром. Мінімальні температури будуть від 15 по 17, а максимальні – від 25 на сіверу по 27 ступні на югу Войводини. На суботу буде ще кус свіжейше і приємніше, з можливим краткотривачим дощем або локальними запорами, але на югу і юго-заході Сербії і у центральних частках. На неділю у шістьох краях іще свіжейше, з температурою від 22 по 25 ступні. Ідучого тижня сонячно і все тепліше.